5 лет руководитель Вагнера остается вне поля зрения. Вне поля зрения. И об это тоже не наша операция. На підставі чого ви це стверджуєте? Я не можу зрозуміти. Ви працюєте в службі зовнішньої розвідки? Причому зі служби зовнішньої розвідки? А чому ви думаєте, що він не знаходиться в полі зору? Анонсований цей документ був головою СБУ, генералом армії Грицаком. Він тут з підписами відповідних посадових ліц Служби безпечності України. Чому він цього не зробив, пан Грицак? Вопрос Генеральної прокуратури. Знаете, есть в армии хороший анекдот по 3 конверта. Если вы его не знаете, вы его в интернете посмотрите. Вы сейчас находитесь на стадии распечатанного 2-го конверта. Вы поймете, о чем я говорю. Забудем за Грицака, забудем за Порошенко. Более 2 лет вы у власти. И до сих пор человек, создавший Вагнер, остается безнаказанным. Расскажите мне, будь ласка, конкретнейше. Я продолжу. Я задал вопрос очень конкретный. Украинский центр аналитики и безопасности, который на сегодняшний день я представляю, и состоящий из сотрудников СБУ, занимавшийся Вагнером с 2016-2017 года, продолжает эту работу. Мы публикуем десятки, сотни, тысячи фамилий. Это очень хорошо. В пятницу выйдут более 200 новых фамилий. Там есть граждане Украины. Я пишу официальный запрос в Службу безопасности Украины на имя июль месяц, где привожу конкретные фамилии. Людей, в том числе граждан Украины, если вас интересует. Конкретная фамилия этого гражданина. Джиникашвили, Радько, Ходаковский. Все граждане Украины. С 2013 года воюют в Сирии, воевали в Сирии. Вернулись к нам, были на Майдане. Были отдельные из них, были в Одессе в мае. Фотографировались на фоне сгоревшего. Часть из них дает прямые показания в соцсетях, как они планировали захват аэродрома. Я направил официальный запрос Службы безопасности Украины с просьбой, с вопросом, задокументировано, открыто ли криминальное провадження, а уголовный кодекс передбачает, что публикации в СМИ. Я вам представлю ответ. Если вы хотите, вы его прочитаете позже. Я готовый доследить. Это называется неинтересно. Проблема, ну, давайте вот ми спробуємо від народних депутатів звернутися, якщо ви готові. Після передачі я дам, я нікуди не уйду. Добре, домовились. Проблема розслідування Беллінкета і ситуації, був слив, не був слив, на сьогоднішній день заблокована робота по документуванню і привлеченню до відповідальності більше 200 громадян України, які воюють в составі ЧВК Вагнера, які персональні дані, яких на сьогоднішній день зібрані, с фотографиями, с личными жетонами на шее. Находится на сайте «Миротворец». Скажите, кто заблокував цю роботу? Группа «Шалтай-болтай» має відношення до появи цих списків. Я задав питання. Хватить нам тут міфології. Кто заблокував? Поясніть, пане Юрію, тихо. Я, користуючись нагодою, на території України перебувала представник російської кіберкомпанії «Шалтай-болтай». Вони мають відношення до появи списків ЧВК «Вагнер». Пряме запитання. Пане Дмитре, «Шалтай-болтай», ну от з якого зараз перелякати? Я пояснюю. Справа в тім, що за інформацією, яка є в засобах відкритих, списки ПВК «Вагнера» були надані саме представниками російської хакерської компанії «Шалтай-болтай». Більше того, пане Ігорю, прокоментуйте, будь ласка.